Доброго дня, друзі. Сьогодні в нас ще один випуск про карате. І сьогодні ми з просто шаленою дівчиною, з лідером світового рейтингу, з Анжелікою Терлюгою. Це на срібна призерка Олімпійських ігор, теперішня вже чемпіонка Всесвітніх ігор. Я думаю, що це найтитулованіша спортсменка Української федерації карате. Отже, Анжеліка, привіт. Доброго дня. Перше таке запитання до тебе. От я думаю, що багато кому, багато глядачам буде цікаво про те, як розпочалася взагалі твоя кар'єра, які от були перші кроки, як ти заходила в цей зал, як ти розпочинала ті всі тренування, про твої перші якісь, можливо, звитяги, про твої перші розчарування. От про це, будь ласка, розкажи, так, можливо, вкратце. Ну, я думаю, що всі люди, які дивились хоча б один раз зі мною інтерв'ю, вони всі знають цю історію про те, як я прийшла в 7 років в карате. Просто не склалось в мене з іншими видами спорту, ніяк не заходили ні бальні танці, ні щось таке. Тільки карате мені реально сподобалось, сподобався зал, сподобався тренер, група, яка була на той момент, дуже багато класних людей і, звісно, багато було хлопчиків і дуже мало дівчат. І це багато уваги. І це вперше, що на мене вплинуло, ну, якщо бути чесною. І мені було 7 років. Потім я почала займатися, як би так скажемо, більш професійно. Я перейшла в групу і до президента клубу. На той момент це був президент Української ліги карате. І я тренувалась і в свого першого тренера Влади Єршова, і в Олександра Віталійовича Негатурова. Угу. 14... А як першого тренера звали того? Влад Єршов. Влад Єршов. Але я не пам'ятаю по батькові, чесно кажучи. І після цього вже десь 14-13 років ми були на якихось змаганнях, і я там побачила Дениса Морозова, мого особистого тренера, і була вражена результатами однієї з його подопічних на той час. Яким саме? Ну, там в нього була дівчина Інга, і вона була менше за віком і за мене, і вона виграла дуже багато перших місць там, в категорії кати, і куміте, і ще там якісь. І після того я сказала своїм батькам, що я хочу тренуватись в нього. І ми вже перейшли, я тренувалася в Дениса і в Олександра Віталійовича, а потім з часом тільки в Дениса. Угу. І ці тренування були, ну, це зовсім інший світ карате, це були більш професійні тренування. На той момент це було мені 14 років, тобто 16 років тому ми робили фізичні тренування, в нас були сезони, в нас було дуже багато тактичних тренувань. Він також запрошував дуже багато зірок світового карате. Я пам'ятаю, там Рафаель Гаєв приїжджав до нас, це було прям вау, там Ніка Цурцумія. І він поклав мене все те, що я маю, тобто ту технічну базу, і все почалося з того, що та Терлюга, яка там зараз є, десь на відсотків 50-60, це все було збудовано у той час. Потім я вибрала, там, скажімо, свій стиль поєдинку, і коли я перейшла в дорослу категорію, в мене не складалось, тому що не було досвіду. На той час я вже поклала якийсь досвід, і ми підпрацювали деталі, і з часом вже вийшла та Терлюга, яка здобула ліцензію на Олімпійські ігри і яка виграла медаль для України. Добре. А от скажи мені, будь ласка, отаку от річ. Я пам'ятаю, що Терлюгу, будучи там тренером збірної, я пам'ятаю, що ту Терлюгу, яка дивилась на своїх суперниць, казала, блін, як я можу в них виграти? І теперішня Терлюга, яка може виграти всіх. Цей психологічний шлях пройшла? Я відпустила ситуацію. Тому що я пам'ятаю, для мене було дуже важливо виграти ці медалі, бо мій тренер, він такий максималіст, і йому тільки там перше місце, давай. Я приїжджала, мені не складалось. А це добре, якщо тренер тільки от говорить про перше місце, і якщо він максималіст і так далі. Це добре для взагалі для загальної картинки чи ні? Ну, для мене це було добре. Добре, коли не виходить? Коли не виходить, ну ти засмучишся, ти впадаєш в депресію. Ну, я питаю, це добре чи не добре? Просто на твою думку. Якщо тренер після цього правильно підтримує, знаходить слова і каже, що важливо, тобі треба час, але я вірю, я бачу в тобі потенціал, і ти це зробиш, це добре. А якщо тренер просто хоче від тебе щось, а сам не знає, як це зробити, і просто давить, і не знаходить шляхи, як це зробити, це дуже погано. Це дуже правильно. Дивись, а от, наприклад,
Про початок кар'єри, да, там багато де в інтерв'ю є, можна подивитися і так далі просто. А от скажи мені, будь ласка, наскільки, от як ти бачиш своє завершення спортивної кар'єри? Вона все одно колись прийдеться завершити її, да? От як ти її бачиш? От багато хтось там бачить там медалю з Олімпійських ігор, умовно кажучи, ну ми розуміємо, що це вже сталося, так? От що ти виграти ще хочеш? От мені здається, в тебе лишився лише один незакритий гештальт. Один? Один? Да, болюча тема. Да, болюча тема. Тобто я попробую відповісти на це запитання, яке сам задав. Це чемпіонат світу? Ну, чемпіонат світу однозначно, якщо я виграю, він закриє всі питання. Але я не можу сказати, що 100% у нинішній ситуації, яку ми маємо в країні, і взагалі все, що відбувається, я 100% там зможу тренуватися, змагатися і бути завжди на цьому рівні, як, наприклад, ці півроку. Тому я не можу сказати, що завершення моєї кар'єри я якось бачу зараз. Тобто в тебе нема конкретної візії, як це мало би виглядати? Зараз немає, тому що я думала там виграти Олімпіаду і закінчити. Друге місце, я така, та ні, треба ще. Поїхала на чемпіонат світу знову з цією болгаркою, треба щось довести, по-перше, собі. І людям, які за спиною говорять про те, що я вже щось там не можу. Поїхала, виграла чемпіонат Європи, принципіальний суперник. Вау. Поїхала на всесвітні ігри, вроді є цей світовий титул. І можна вже завершувати. Але внутрішньо я відчуваю зараз, що я це не хочу це робити. А ти відчуваєш, що ти можеш? Відчуваю, що я не хочу. Оце моє бажання. Я хочу продовжувати. Я зараз не бачу іншого шляху в своєму житті. Я зараз не бачу, чим би я могла займатися, окрім спорту. Тому я думаю, що це все добре, буде залежати від мене. Добре, а оті люди, які за спиною говорять, що ти чогось не можеш, ті люди підстьовують тебе? Чи навпаки? Це в плюс, що такі люди є, чи в мінус? Ну, циркнути по носу таким людям дуже приємно, я точно можу сказати. І якщо мені хтось говорить, що я там вже не така, що я вже нічого не виграю і так далі, тому подібне, коли в мене виходить, ну, звісно, я така... Без таких людей було б складніше, правильно? Ну, без таких людей немає життя, а особливо у спорті. Якщо ми не будемо мати конкуренцію людей, які... Ну, а ти взагалі, як до хейтерів взагалі відносишся? Оті, які там скажуть, скажімо, от особливо пишуть, блін, там, умовно кажучи, а що там вона, це, що це за балет вообще, що це за фігня вообще, там, і 5-10. От як ти до них ставишся? Ну, по-різному. Спочатку мене це чіпляло, потім я хотіла там щось сказати, да? Потім я думаю, та, ну це смішно, чому я маю щось доводити людям, які в цьому спорті там нічого не знають. А ті люди, які в цьому спорті знають і мають якусь, ну скажімо, позицію, повагу, і їм доводити також, ну це не перше, що в мене в голові. І хейт потрібен. Тому що коли ти виходиш на рівень спортсмена, який починає вигравати, ви знаєте, як у нас все в спорті, ти не виграєш, ти андердог, тебе буде підтримувати кожен. Твої друзі, твоя сім'я, всі люди з команди і також просто глядачі і так далі. Як тільки ти стаєш зіркою, там, наприклад, спорту, ти в топі, ти починаєш вигравати, люди втомлюються, вони такі, блін, от би вона програла зараз, от я хочу, щоб ця дівчина в неї виграла. І кожен раз ти стикаєшся з цим негативом. І це нормально. Люди, вони такі просто по природі своєї. От я, знаєш, говорив недавно взагалі там, скажімо, по своїй роботі, я завжди говорив, що для керівника дуже важливо, щоб, наприклад, його підопічні дружили між собою групками. Так відійду трошки від теми. Знаєш чому? Тому що не від того, що вони погані є, а просто так від того, як, ну, так складено людство, що якщо вони будуть в групі, то вони потім попруть проти керівника. І тому керівнику бажано їх розставляти отак от по психіку. Да? Ну, тобто, і це не від того, що люди погані, а це від того, що просто вони такі є по принципу. Тобто, якщо ти успішна, вони хочуть тебе спеціально це. Хтось підштовхнути, хтось цей, хтось сказати, що ти вже не така і так далі. Тобто, це цепляє чи не цепляє? Чи ти просто з цим справляєшся? Ну, цепляє, але я з цим справляюся. Ну, звісно, цепляє. Ти ж завжди хочеш бути кращим. І якщо ми це робимо, давайте будемо чесними, ми хочемо уваги від людей, і ми хочемо підтримки від людей, і ми хочемо чути, що ми найкращі. Правильно? Правильно. Коли хтось каже, що ти ніхто, а ти такий, блін, та в мене позаду стільки медалі, чіпляє, да, мене це чіпляє. Ну, ти навчилася боротися. Ну, звісно. Стільки років вже. Добре.
Ні, так просто тут питання в тому, що іноді, наприклад, ну я багато дуже стикався з тим, що, наприклад, там тренер може спортсмену сказати, блін, ти там, умовно кажучи, нічого вже не можеш, знаєш, і то його підстьогує, і він починає типу, доказувати і так далі, тому подібне. Тут різні абсолютно. Ну, це добра мотивація, коли в людини є характер. А в нас, я думаю, в кожного, хто займається карате і ну, хочеться зачепити, на топі, ти розумієш, є характер. Ти розумієш, про що я говорю? Та хочеться я зрозуміла навіть за ситуацію, яку ви кажете. Просто хочеться зачепити, ти коли типу, цепляєш, раз ти цепляєш, і хтось не цепляється. Ти так, не цепляється, значить, що ти не то. Тобто треба так зацепити, щоб зацепилось. Ну просто там, скажімо так, це там, це кожного, кажемо, стиль кожного тренера. Дехто навпаки там поли постійно гладить, а, ну, наприклад, там, тобі які більше подобається, щоб поли постійно гладили чи постійно задівали? Мені підтримка. Підтримка треба, да? Тобі треба, щоб, Да, я дуже комфортно себе відчуваю у позитивній, комфортній атмосфері. І я скажу так, коли я приходжу на тренування, і мій тренер каже «клас», це мене підстьогує в 10 разів більше, якщо він буде мене, ну, є таке слово, знаєте, там, гнобити. Ага. Все. Ну, в мене настрою не буде там цілий тиждень. Але ти розумієш, що є такі спортсмени, яким, які потребуються? Розумію. Да? Які потребуються, таких от речей. Я думаю, добрий тренер, добрий психолог. І да, він має розуміти, бути до кого, який треба підхід знайти. Добре, от скажи, от ти виграєш медалі, наприклад. Ну, ми не будемо зараз говорити про всесвітні ігри, олімпійські ігри, зрозуміло, що це там... Вообще, настільки різне, бо дехто розказує, о, там всесвітні ігри, там то все. Це зрівняно з олімпійськими, абсолютно не в ті ворота. Так, да, ми люди, які були і там, ми можемо сказати. Я не хочу нікого ображати, але просто коли я приїхала на Олімпіаду, і це ще було без глядачів, а я просто уявляю, що могло бути, якщо ще глядачі там були. Але я пам'ятаю, в мене просто тремтіли коліна. Я виходила в цей зал, і ти розумієш, що такий шанс тобі дається один раз в житті. Більше такого шансу не буде. Ти змагаєшся з кращими з кращих. І це такий топ-левел, коли ти приїжджаєш у це селище, і ти бачиш зірок світового спорту, цих атлетів, яких там мільйони підписників. Ти в центрі цієї всієї уваги. Так, вся ця двіжуха, ну це просто щось неймовірне. Не один чемпіонат світу, Європи, які були в моєму житті, вони не можуть вийти на такий ж самий рівень от тих відчуттів і тих емоцій. Європейські ігри один раз ми були, можливо, для мене це також було там щось особисто прикольне, тому що було перше. Ну це Баку, напевно, Мінськ, Мінськ і Баку. Я думаю, що, наприклад, ті європейські ігри, які будуть в Польщі, вони будуть трошечки слабші, тому що поляки так будуть старатись в організації. Ті прямо такі олімпійські ігри робили для себе. Ну, класно було паради, відкриття, змагання, все було класно. І були перші мої ігри в Мінську тоді, і я така вау. Ну, потім, коли я поїхала на Олімпіаду, це вообще було не вау, після Олімпіади поїхати на всесвітні ігри, ми жили в такому, я не знаю, класне місце, там як з фільмів американських. Це місце, це селище, рівень спортсменів, з якими ти стикаєшся, все, ти розумієш, що тут можна видихнути, тут немає чого там тремтіти, хвилюватись і так далі. Тут я насолоджувалась процесом, чесно кажучи. А от скажи мені ще таку от річ. Чи багато є людей, які можуть дійсно порадувати за твій успіх? Як ти вважаєш? Я вважаю, що якщо в тебе є хоча б більше, ніж одна людина, яка щиро може порадіти за тебе, це вже круто. А в мене таких людей, я думаю, більше, ніж пальців на одній руці 100%. Тому я вважаю, що да. В мене є люди, які щиро за мене вболівають, які мене підтримують, такі близькі-близькі, і яким болить, коли в мене щось там погано виходить, і якщо є програш, і вони зі мною і в поганий момент, і в добрий момент. Хорошо. Скажи мені, будь ласка, а в чому твоя унікальність? От як ти вважаєш? Як спортсменки? Я вважаю, що в мене є така працездатність, впертість. І я, якщо ставлю собі ціль, я йду до кінця. І я роблю все можливе від себе, щоб зробити все на максимум. Тобто я такий людина-максималіст. Я не можу сказати, що я там супер унікальна в тому, що я там якась технічна. Я виходжу, я роблю такі речі, які вміють майже 90% всіх, так, хто займається в карате. Тобто я там не Дуглас Брос і не Стас, там якісь викрутаси не роблю. Технічно я звичайна людина. Психологічно, стійка. Але оця працездатність і цілеспрямованість, вона завжди штовхує мене вперед. І якщо якась ціль не виходить, я все одно буду робити максимум, щоб від мене залежить, щоб потім
бути чесною самою собою, що я зробила все, що від мене залежало. А от, наприклад, ну от я спостерігаю, наприклад, за тобою. От, та от твоя така, ну мені здається, що найважливіше в тобі це от ця твоя така впертість. От, ну, ти тупо уперта така, яка буде от, там іти, робити і так далі. Ну і коли ти вже, ну, на змаганнях на самих відчула, що ти ще, ну, ти ще й достатньо жорстка. Ти достатньо жорстко б'єшся з своїми суперницями. Це, скажімо, на відео воно так не виглядає. Коли ти все те ощущаєш просто на собі, то ти розумієш, що, наприклад, пропущений той чи інший удар, він ще психологічно ламає. Мені здається, оцей от симбіоз твоєї впертості і плюс того, що ти ще можеш, ну, відчула, що ти можеш, все, тебе вже тоді не зупинити. От якщо ті два фактори, ми з Танею завжди сидимо і типу, дивимося на тебе, да, і думаємо, є він чи не він є. От якщо є, значить все буде нормально. Якщо нема, то можуть бути проблеми. Тобто, от цей от момент, який є дуже важливий. І скажи, будь ласка, от ти, наприклад, сам поєдинок, це для спортсменів буде цікаво. От, наприклад, ти прокручуєш його в своїй голові, наприклад, ти, от як ти, наприклад, от, чи ти прокручуєш якісь свої поєдинки наперед, наприклад, в своїй голові з якимось конкретним суперником? Це таке одне запитання. І друге запитання, які ти, власне, емоції переживаєш під час самого поєдинку? Ти, ну, мається на увазі, ти там бачиш цей момент, чувствуєш момент. І ти знаєш, коли закинути в цю напрацьовану штуку, яку ти відпрацьовував, наприклад, з тренером там стільки часу і так далі. От як це все відбувається? Ну, чесно кажучи, візуалізую дуже багато. Візуалізую, а в тебе так бувало, коли ти провела цю таку свою візуалізацію, і воно от іменно от так от і вийшло? Ну, прям, от там, іменно от так, прям от... на 100% ні. Ні, але це допомагає. В моїй голові я завжди там в 3-4 рази крутіше щось роблю. А воно потім не дрім. А потім виходжу на поєдинок, там один іпон закинула, там якусь руку і така, ну добре, клас. А не було круче, ніж ти не думала? Ну, от з болгаркою на чемпіонаті Європи вийшло набагато круче, ніж, ну, я думаю, собі ти собі не, навіть не уявляла. Ну, я пам'ятаю, да. Ти, напевно, виходила з одним планом, воно вийшло потім по-другому. Так, да, я потім змінила план. А взагалі закінчило все по-третьому. Я змінила план, десь всередині поєдинку я зрозуміла, що так, треба робити щось інше. І почала пробувати момент один, момент другий, потім вона на мене пішла, і якби там подарунок судьби вже, я побачила ці очі. Mm-hmm. Очі розчарування і очі безнадійної ситуації. І це так на мене вплинуло. В ній, да. Я просто чую... А ти почувствувала вже її, правда? Як її тренер на болгарській, він їй казав, можеш, можеш. І ми це розуміємо, ці слова. І вона на нього дивиться, а в глазах відчай. І це на мене так вплинуло. Я така, о, це є... Це моя. Вона моя. Так. Це якби я спіймала емоційну цю штуку, і я вже розуміла, що я можу робити дуже багато речей, і зараз мені не треба йти якби назад, мені треба вперед, щоб зламати її психологічно, бо зараз це той переломний момент наших всіх зустрічей. А скажи мені, будь ласка, от найпринциповіша твоя суперниця – це все-таки ця болгарка, чи може є хтось інший? Так, найпринциповіше, ну, її я винесу на перше місце, тому що вона дуже багато разів ламала мені офіційні турніри. Добре, якщо ми не беремо болгарку, що вона от іменно попадала в ті моменти і ламала, от вона на першому місці, чи є, може, ще хтось, хто все-таки, ну, цікавіше болгарки? Ну, була раніше в мене суперниця Сара Кардін з Італії. І... Ну, вона набагато, ну, я не хочу там нікого ображати, але вона набагато розумніша болгарка. Розумніша і технічна, так. І я не можу сказати, що вона була моєю принциповою суперницею, але вона зробила так, що я стала її принциповою суперницею. Тому що вона зробила такі моменти, настрой на поєдинок, як вона себе поводила зі мною в боях, після боїв і так далі. Тому вона навчила подібно, тебе? Що я така, тобто ти так, і для мене вже теж люди стало... Люди нас вчать, бачиш? Ті люди, які нам попадаються, вони нас вчать. От я так само, я дуже багато від людей вчусь, наприклад, до сих пір, там, наприклад, з їхньої манерності, навіть з їхньої поведінки, як вони зі мною ведуть себе, я думаю, о, це типу круто, це от треба собі взяти на озброєння, тобто от така от штука. Тобто вони твої учителя теж. Ну, звісно, наші конкуренти роблять нас сильнішими. Ну, ти їх аналізуєш, думаєш постійно про них, чи тобі типу, по барабану? Думаю, якщо я програю бій, ну, в мене буде така ситуація, що декілька днів вночі я буду думати про це, і він буде мені снитися. І потім вже я аналізую, як би я його виграла. Угу.
І після того, на наступний раз, я вже будую собі план в голові, що я мала зробити, як не допустити ці помилки і, може, якусь ідею, як це реалізувати. Якщо в мене щось відбулось дуже добре в цьому поєдинку, я це запам'ятовую і потім ще раз пробую зробити. Можна сказати, що секрет твого успіху, власне, от одне слово – впертість? Так, можна. Можна сказати так, так? Максималізм і впертість, так. Ну, от, максималізм, мені не подобається таке слово, мені більше такий комунізм, там ще там щось. От, тоді вичоркуємо. Впертість. Добре, скажи мені, будь ласка, ще таку річ. От, наприклад, як ти відносишся там до конфліктів, наприклад, конфлікти ти там з федерацією, з тренером, з спортсменами якісь, вони по-любому були, да, вони по-любому були, є і будуть. Як ти взагалі от виходиш з тих конфліктів, як ти відносишся до самого конфлікту? От слово «конфлікт», що воно для тебе? Ну, конфлікт – це коли ти з людиною не знаходиш ніяких точок порозуміння. Uh-huh. І емоційно конфлікт це замовчувати, тебе... наприклад. Ти замовчуєш конфлікт? Ну, апріорі, ні. Просто стараєшся цей. Чи тобі обов'язково треба про це потрендіти з людиною? Ну, я не людина, яка може відреагувати спокійно. Я дуже емоційна, всі це знають. Але я не можу сказати, що в мене за мою кар'єру був якийсь прямий конфлікт з кимось. Ну, якщо це було, то я вже про це забула. Тобто ти не конфліктна людина, в принципі? Ну, я просто була в такій ситуації, я думаю, всі це знають, що конфлікт був завжди між федерацією і тренером моїм Денисом Морозовим. І цей конфлікт на мене впливав дуже сильно, тому що я завжди була посередині, і емоційно для мене це було просто виснажливо і дуже погане відчуття. І завжди... Ну добре, ну це було затягнуто в цей конфлікт. Я, а я зараз питаю взагалі за твої конфлікти безпосередньо. Тобто це, безпосередньо... тебе не можна назвати там, скажімо, частиною цього конфлікту, тому що ти була посередині. Ну, мої безпосередньо часто, і багато хто ще маніпулював це, я пам'ятаю, тою штукою. Там, як і федерація, так і тренер. Да, тобто були різні речі. Да? А я говорю просто про відношення твоє, наприклад, там це. Не хочу таке слово, не люблю жертва, знаєш, ну в цій ситуації, напевно, воно так десь виглядало. Але я поговорю про твій, от безпосередньо твої конфлікти безпосередньо з кимось. Ну, я за всю кар'єру не пам'ятаю, що в мене був якийсь прямий конфлікт з кимось. Тобто ти стараєшся розсідати, розмовляти, говорити і виясняти. Ну, більше, якщо чесно, більше так. Якщо мені людина не подобається, і в нас є якийсь там такий маленький конфлікт, я потім така залишаю цю людину, відходжу в сторону. Якщо я не можу, наприклад, не спілкуватися з цією людиною, тому що він знаходиться в тому професійному, так скажемо, колі, то я перевожу наше спілкування на просто суто там привіт, як справи, якісь там... питання стосовно там змагань, чи я не знаю там чогось, да? Ну по темі, коротше говоря. Тобто я буду знати про цю людину. Він ніколи не буде моєю близькою людиною, я ніколи не можу покладатись на цю людину. І ти відпускаєш від я цього. Все, да. Дистанція. Дистанція і все. Тобто я не буду йти на рожон там і шукати можливість з ним повиясняти відносини. Це не про мене. Добре. Ну, але в принципі тих людей, ну, треба розділяти, мені здається, мені здається, що навіть спортсмену там високого класу, такого, як являєшся ти, ну, наприклад, там не звертати увагу на всі, наприклад, конфліктні ситуації. Тобто деколи можна ж і просто відпустити взагалі, не реагувати. Чи ти чіткого нема, щоб ти тупо не змогла не зреагувати, просто відпустити. Ну, якщо тема тебе трогає, от як була там, наприклад, конфлікт між федерацією і Денисом, я не могла не там відпустити цю ситуацію, тому що я заручник ситуації. А якщо цей конфлікт, наприклад, там якийсь просто побутовий, з кимось там, з хлопців з команди чи ще щось, я можу відпустити цю ситуацію дуже легко і просто там не спілкуватися з цією людиною якийсь час, а потім там. Ну, тобто умовчувати конфлікт все одно? Так? Ні, ну я ж в момент конфлікту вискажу все, що я думаю, а потім відпускаю цю людину. В особливо грубій формі. Добре, а скажи мені, будь ласка, от як виглядає взагалі от життя успішної спортсменки в Україні? Я зараз не говорю тільки про карате, а говорю взагалі там олімпійської призерки, там чемпіонки Європи, тобто той титулований спортсменкою, якою являєшся ти. Як виглядає взагалі твоє життя? От візія? Ну, до Олімпіади чи після? Після. Після Олімпіади? А, ну так, да, це дуже чіткі, до речі, такі, цей до чи після. Да. Після, говоримо після. Після Олімпіади було багато уваги, було дуже багато можливостей.
І... А ти їх всіх використала? Ні, не всі, але багато, які там були, наприклад, там якісь цікаві контракти, пропозиції, інтерв'ю і так далі. Дуже багато, на що я мала час. Я старалась охоплювати все. І дуже багато підтримки від людей було і в пізнаваємості, особливо в Одесі, в моєму рідному місті. І це відчувається. Але життя, щоб так прям змінилось кардинально, ні. Я працювала і ходила на тренування, тобто все робила звичайні речі, як звичайна людина. Просто десь у віртуальному світі, світі Інстаграму чи якісь медіапідтримки, я там мала увагу. Добре, а скажи мені, будь ласка, от, ну, не для кого не секрет, що будь-які спортсмени, вони там десь відпочивають, розслабляються, якісь там проводять їм досуг. Що дозволяєш собі ти під час от відпочинку? От ми ж всі, ну, розуміємо, да, наприклад, там Олімпійські ігри, Олімпійськими іграми, чемпіонати світу так само, там підготовка і так далі. Ну, от, от відпочинок, от як твій відпочинок виглядає? З друзями, наприклад. Ти собі дозволяєш, наприклад, там, ну, бо мені про тебе дещо розказували, я просто розкажу зараз, що власне. А от в тебе буває, що ти можеш собі дозволити щось там, скажімо, щось таке більше, яке виглядає там, ну, як би там, досить неспортивно? Я не знаю, що розказували, можу сказати, що я дуже тяжко працюю і відпочинку я собі не відмовляю. І якщо я йду відпочивати, ну, я дозволяю собі все, але в рамках дозволено. Тобто я не буду вступати там в якусь бійку, я не буду, не знаю, пити алкоголь до того стану, щоб там бути на адекваті. Тобто я там, якщо вживаю, то легкі напої. Ну, типу, я ніколи за своє життя не спробувала наркотики, тобто себе, і не збираюся цього робити. Ну, я вважаю, як, якщо ти спортсмен, ти маєш лице і ти маєш відповідальність. І я маю право на відпочинок, але я не роблю щось такого, щоб потім мені було соромно за свою поведінку. Ні, власне, це мені і розказували. Мені, до речі, це дуже імпонує в тому плані, що, наприклад, знаючи, що Ліка готується, вона може десь піти відпочити, наприклад, но, наприклад, стукає 11-та година, і Ліка все, типу, вибачайте, всім до побачення, пішла спати, бо в мене завтра тренування. Тобто багато хто, знаєш, не може себе так сконтролювати, типу, ну, пішла жара, і там, ну, друга ночі, ладно, ну, ні. Ну, коли змагання, я відповідально дуже ставлюсь. Ну, реально, от перед Олімпійськими іграми я майже нічого собі не дозволяла, я жила тільки тим, що все, Олімпіада, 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 майже ніякої там... Ти відчуваєш себе взагалі успішною людиною в цьому житті? Да. Да? А що ти от після, ну, от що ти плануєш взагалі, чим ти займатися після завершення, наприклад, кар'єри? Який все-таки род діяльності він, ну, ближче до тебе? От чим би ти хотіла займатися? Чи це сфера, ну, я от задам питання пряміше, чи та сфера пов'язана зі спортом? Ну, дуже, якщо чесно, дуже складно сказати зараз, коли почалась війна, там трохи плани всі міняються, і робота, яку я мала, я майже її втратила. Ну, тому що із-за війни там є деякі обставини, і ми не можемо робити те, що ми робили раніше. І зараз я думаю про спорт, про семінари, про тренування, про змагання. Я думаю, що це такий проєкт, в якому я маю реалізувати з цього року. В майбутньому я б хотіла, може, спробувати себе в чомусь новому. Я знаю, що в мене добре виходить працювати в управлінні, ну, в менеджменті. Але я думаю, що я завжди зможу повернутися до цієї сфери діяльності. І якщо в мене буде можливість фінансова, то я б хотіла просто піти на якісь курси ораторські і підтягнути свою українську мову також. І, можливо, українська в тебе хороша. Прийти на курси телеведучі чи щось таке зробити для себе. Просто для себе. Можливо, якийсь проєкт піду. Щось таке. Добре. Ну, ще одне питання. От в нас в країні війна, і як ти от Ліка до війни і Ліка під час війни, не після, під час війни, це дві різні людини чи це одна та сама? Ну, я не втратила свою людяність, я не втратила свій характер і себе. Да, звісно, в період, коли почалась війна, бо в перший період було дуже складно емоційно, тому що, ну, в тебе забрали майбутнє, тобто в тебе забрали завтрашній день. Ти не знаєш, куди тобі рухатись. Так, ми можемо зараз планувати максимум на два дні вперед, і то не факт. Так. Ти не знаєш, що тобі робити, куди рухатись, які в тебе плани на майбутнє, чи є те майбутнє. І ти починаєш цінувати момент
от зараз, сьогоднішній момент, сьогоднішню можливість. Угу. І вже тобі страшно будувати якісь плани там через рік чи через 2 роки і так далі. Угу. І чесно кажучи, от ми всі працювали цей період для чого? Ну, ми заробляли там собі там ім'я, престиж, фінанси і так далі, для того, щоб у майбутньому було легше. Я вже внутрішньо попрощалася зі всім тим, наприклад, матеріальним, що в мене є. Тому що я розумію, що в будь-який момент може статись так, що я залишусь без нічого, і я маю починати все з нуля. Оце те, що змінилось в мені. Тобто ти психологічно до цього готова? Так, да, я готова. Я не буду залишатись, наприклад, в своєму рідному місці, якщо, не дай Боже, там трапиться якась двіжуха типу окупації. Угу. Ну, для мене це 100%, я себе... Про всіх наших спортсменів, про українську позицію, то це все, ну, якби, цілком зрозуміло. Просто, наприклад, мені от, навіть коли це все почалось, там дуже багато росіян мені писали, там, вибачались і так далі. Ну, а потім... Ну, клас, а потім, мені ніхто не писав. Да, а потім була така людина, яка теж не вибачалась, вона просто мені писала і просила передати там для тебе і для окремих спортсменів, що шлях в ту країну для вас вже закритий і за вашої, там, скажімо, там, позиції, те, що ви висловлюєте в соціальних мережах. Ну, тобто, на що я відповів, що, в принципі, ну, якби, в нас тут всіх однакова позиція, і ми, якби, туди, в принципі, не збираємося я зовсім. Після всієї ситуації, яка сталася за останні півроку, я можу сказати, що я жалію про те, що я не, як би, скажімо так, не втручалась в цю всю інформацію раніше, тому що ми, спортсмени, ми зациклені трохи на своєму особистому житті. Я ніколи, чесно, не дивилась особи, телевізор. Особи. І, ну, це моя вина. І на той момент, коли все почалось, мені було в 21 рік, і взагалі я не була публічною, в мене не було якісь там... І багато чого не розуміла, так? Перемог, не було ім'я, я просто закінчувала університет, звичайно, працювала. Ну, я просто не знала всього того. Uh-huh. Зараз я відчуваю свою провину, зараз я відчуваю, що це реально серйозний конфлікт. Зараз я не хочу туди їхати. І я не хочу з цими людьми взагалі щось мати. Не тому, що, ну, я всіх там вважаю якимись там, але 90% там неадекватів, просто неадекватів. І коли ти бачиш кожного дня, як вони радіють за те, що там у нас люди вмирають, діти, за те, що для них нормально, то, що там якісь там, які мародьорять чи насилують. Для мене це ненормально. Що я забула в тій країні? Що мені там робити з цими людьми? Ну, менше з тим, ми ж туди, ну, якби там, всі ж туди їздили, там якісь змагання були і так далі. От я просто тобі розкажу історію свого дитинства, наприклад. Да? Я туди поїхав, ми поїхали туди до знайомих, і я вийшов там в якомусь 6 класі, не пам'ятаю, чи може навіть в 5, вийшов в двір грати в футбол. І кажу, пацани, типу, там, візьміть мене свою футбол по цей. А вони так раз, типу, на мене, типу, ну, там ж говор, знаєте, ну, він кажуть, хохол, типу, ні, чувак, давай, типу. Тобто, і мене там могли футбол взяти і грати тільки, якщо в них там когось не вистачало. Ну, умовно кажучи. Тобто, відношення завжди, я просто розказую, ми, можливо, це не відчували, але відношення завжди таке було. Будь-який російський фільм, українець показувався як там, типу, якийсь там зрадник, там ще якийсь слабохарактерний, і потім в кінці спасав його русський брат. Ну, отак воно завжди виглядало. Просто вони не готові до того, що ми сильніші за них. Вони, типу, не готові це признавати, бо це ми завжди були, типу, вони вважали, що це отак. Зараз я вважаю, що я це... Я скажу одну ситуацію. Ви пам'ятаєте, ми якось були на змаганнях, коли нам треба була олімпійська кваліфікація, ми поїхали в Москву. Москву, так. Ну, я тоді не поїхав просто. Да. Я скажу так, 1.5 години я сиділа, роздавала автографи. 1.5 години. Діти всі просто, ну, я знаю, що діти, вони дають не справжні емоції, так? Угу. Вони реально захоплювалися з нами. Не і вони нас любили, і вони не залежать від ніякої політики. Так. І коли ми були там... Це справжня картинка. Я також була там і зі своїми родичами, і з цими людьми, і на змаганнях. Я не відчула ніякого моменту негативу, я більше скажу, я почувала себе там зіркою. І зараз, коли я читаю там, наприклад, ці коментарі, коли такі ж самі діти або дорослі з російським флагом там пишуть мені в інстаграм, щоб я здохла, тварюка, ну, в мене не складається. За що? За те, що я люблю свою країну? За те, що я не хочу, щоб ви тут вбивали людей, які зі мною живете? Ви мені бажаєте, щоб я здохла? Ну, камон. Ну, в нас кожного свій досвід, і то, що ми їх будемо ненавидіти ще не одне століття, це однозначно з тим, що вони не робили, це факт. Скажи мені ще одну таку річ, останню. Спорт, він є частиною політики, чи він поза політикою?
От як однозначно. Тобі? Ну, мені просто оце, от моя позиція, що це частина політики, тому що ви люди публічні дуже. Да. Тобто ти не вважаєш його, що... Ну, спорт не може бути вне політики, да? Тому що ми представляємо свою країну. Ми, в принципі... Ви селебріті. Ну, ми, в принципі, поїхали на змагання, дякуючи нашій державі, нашій країні. Ми маємо намогу підіймати флаг нашої країни, ми лице. І ми не можемо робити якісь погані речі. І я не можу бути, наприклад, там, з якоюсь нейтральною позицією зараз. Що ти відчувала, коли піднімався український прапор зараз на всесвітніх іграх? Ну, що в твоїй голові було? Я раділа. Себе чи за що ти раділа? Я раділа за ситуацію того, що ми приїхали сюди на змагання, і ще один раз нам вдалося показати всім, що на цю ситуацію не впливаючи, 5 місяців війни, але ми стоїмо на першому місці, краще, серед найкращих, наш флаг тут, і нас не зламати. От за цю ситуацію я раділа. Можу сказати тобі одне, що ти дуже крута. Дуже тішу, що ти в нас є. І сьогодні в нас в гостях була найтитулованіша спортсменка України з нашого виду спорту. Всім до зустрічі і до, скажімо, наступних наших етерів. До побачення. Всім па-па.